Тернопільський молокозавод працює успішно. З його роботою ознайомився голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Побувала там і наша знімальна група. На Тернопільському молокозаводі біля 600 працівників. Їх середня заробітна плата – 4600 гривень. Щодня на підприємстві виготовляють близько 150-170 тонн молочної продукції. Молоко закуповують у різних областях Західної України. Частково в індивідуальних господарствах. До слова, це єдине в державі підприємство, яке працює за технологією свіжого молока. Суть цієї технології заключається в тому, що ми маємо настільки очищене якісне молоко, що ми його піддаємо низькотемпературній обробці, і воно, скажімо так, завдяки цій низькотемпературній обробці, це молоко має більше корисних складових, ніж молоко, яке при вищій температурі обробляється. По цій технології очистки молока, вже називаємо її Fresh Milk Technology, ми випускаємо кефіри, ми випускаємо йогурти, ми випускаємо сметану. Серед працівників заводу 30 хлопців і чоловіків мобілізують. Перед мобілізацією їм надають 20 тисяч гривень із збереженням заробітної плати протягом служби в Збройних силах України. Люди люблять свою роботу і ставляться до неї відповідально. На заводі усе стерильно. Нас попросили продезінфікувати руки і відразу одягнули у спецодяг. За це відповідає Марія Володимирівна. Всі, хто приходить до нас, які посторонні люди, всі одягаються. Ми перевіряємо всі санітарні книжки, обов'язково, щоб була флюорографія. Я дивлюся, руки оглядаю, живіт, на педикульоз, голову ми всіх оглядаємо. От так нас ніхто не проходить без санітарної книжечки. Всі. А це однозначно. У нас проходять медогляди два рази в рік, виробництво, і хто не на виробництві, раз в рік. Приходять сюди лікарі, з другої лікарні ми їх запрошуємо, санстанція теж, роблять обстеження, і тоді з другої лікарні заходять, лікарі сюди приходять і ставлять допуск до роботи. Борис Лук'янчук – головний технолог заводу. Він розробляє нові види молочної продукції. Які продукти ви розробляєте? Впровадили нову лінійку йогуртів, виготовлених резервуарним способом, термостатним способом. Впровадили йогурт «Молокія густий» в стакані. Ці йогурти виготовлені виключно із натуральних молочних компонентів. Якщо йогурт в своєму складі вміщує фруктовий наповнювач, то його склад максимально натуральний. Перед комп'ютером сидить апаратник Олег Гаврон. Зараз за допомогою спеціальної програми він стежить за процесом виробництва йогуртів. В даний момент відбувається пастеризація, безпосереднє виробництво йогурту, виробництво натурального йогурту. Йде сумішно йогурт, йде на пастеризатор, і з пастеризатора йде вже в танк. В танку заквашується цей йогурт, і відбувається процес сквашування. І потім подається на розвиток, коли вже сквашується йогурт. Важко вам було освоїти цю комп'ютерну програму? Чи важко? Ну, повинен прийти певний час. Минулого року сировину закуповували не тільки вітчизняну, вершки брали улюблені. До речі, чимало досвіду запозичують у Польщі, бо, кажуть поляки, за новітніми технологіями в молочній галузі – лідери в Європі. Деякі технічні матеріали теж купують в інших країнах, зокрема для виготовлення упаковок. Поліетилен із Саудівської Аравії закупляють сюди, у Тернопілі, потім засипають в цей апарат, після чого він виготовляє ось такі пляшки для продукції. Голова облдержадміністрації Степан Барна наголосив, що тваринництво і молочну галузь в області активно розвиватимуть, бо це одне з головних завдань. Перспектива підприємств, котрі переробляють молоко, якраз залежить від того, наскільки в нас буде розвинуте тваринництво. І наша якраз стратегія розвитку сільського господарства передбачає розвиток тваринництва. У нас це головна проблема. І ми сьогодні покликані стимулювати виробників, стимулювати СГА-виробників в тому напрямку, щоб створювати виробництво худоби і виробництво молока. Це для нас якраз надзвичайно важливий напрямок. По-перше, тому що це дає можливість створювати додаткові робочі місця. І ми чітко, наприклад, розуміємо, що, наприклад, там 3000 худоби дає, наприклад, 1000 робочих місць. Підприємство має 12 філій в Україні, а отже конкурентно здатне.